За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 35% жінок у цілому світі впродовж свого життя зазнають насилля. Тому сьогодні ми вирішили перевірити, чи заступляться перехожі за незнайомку. Що не ти так? Не маєш права ні з ким переписувати. Що це не маю бо права? Бо я так сказав, що тобі не ясно? Що не ясно? То ні з ким, скільки разів я маю з тобою розмовляти? Це що не ти не розумієш? Нічого, мені це пофіг. Розумієш? Я тобі зараз запитаю, його запитаю. Чи ти не розумієш? Може ти... Не ясно тобі, я тебе питаюсь. Що тобі не ясно? Що тобі не ясно? Що заспокоївся? Це моя дівчина. Я розумію, але так можна з дівчиною? Ну та з ким вона переписується, не зрозуміло з ким. Ну та переписується непонятно з ким. Ну але... Як її справи? Це моя дівчина. Ну я розумію, але не та. Розумію, та як не так? Ну то хай не переписується ні з ким. Ну що, то треба взяти її так по сінці розмазувати чи що? Ну ви, я... ви куди йшли? Йдіть куди ви йшли. Ну, це моя дівчина, ну, я хочу так з нею розмовляти. А я хочу, що зі мною може так? Я не хочу з вами розмовляти. Мене. Я вас не знаю. Чому ну, я маю з вами так розмовляти? Віддай їй телефон. Не віддам. Нічого їй не віддам. Я буду з нею розмовляти так, як я захочу. Це моя дівчина. Хто це такий? Ну ти ж Андрій, я тебе питаю. Тебе питаєш, хто це? Чи ти мене не чуєш? А ну встала, я сказав. Напевно. Встань і стій, слухай мене. Хто це такий? Я знаю всіх твоїх одногрупників. Дай мені телефон. Хто це такий? Я знаю всіх твоїх одногрупників. Ти не знаєш моїх одногрупників. Я зараз з тобою поговорю. Дай мені мій телефон. Встань. Це мій телефон, я його тобі купив. Зрозуміло? Ти так якось з жінкою, так, по-іншому, давай? Як по-іншому? По-нормальному. Ну це по-нормальному було? Руки до неї це мій телефон руки забрали. Мені пофіг, що там, як там. Це моя дівчина, розмовляю, що, як хочу. Треба її бити, треба її... А хто її б'є? Де я її б'ю? Я тебе дуже прошу, спокійно, жінкою. Я спокійно з нею розмовляю. Все. Які дай одногрупники? Я знаю твоїх одногрупників. Ти не знаєш. Що таке? Що до неї руки пошли? Це моя дівчина, ти куди йшов? На мене підійму руку. На що мені не треба? Ди куди йшов? Ди куди йшов? Я не позву 102 і приїде поліція. Ну викликай. Поняв? Ну викликай. Я тобі говорю, ти. Ми з тобою зараз... Ди куди йшов? Що ти підійшов? Ти не будеш вдома вияснювати, зрозумів? Ну що, а що ти підійшов? Я тебе не знаю. На людях, не треба цього робити. Я тебе не знаю, чому ти підійшов? Яка різниця? Добре, що ти мене не знаєш. Ну слава Богу, ну то йди куди йшов. Я собі йду, я дуже радий, що я тебе не знаю. Я побачу, будеш просягати руки, будемо говорити по-другому, поняв? Ди куди йшов? Я питаю тебе, ти поняв? Я тебе не знаю, хто ти такий? Яка тобі різниця? Хто ти такий? Не знаєш, мене тобі. Ну то йди куди йшов, ну які проблеми, я не розумію. Будеш простягувати руки. Ди куди йшов, я тобі кажу. Я прийшов в це місце. Ну все, що ти? Я викликаю поліцію, пусти її руку. Що пустити? Кого пустити? В яку секунду? Ти затиснув її руку, я викликаю поліцію. Нічого з нею не станеться. Пішли. Стань сюди, я сказав. Який одногрупник? Мій я знаю. Одногрупник. Не бреши мені. Я хто це такий? Я тебе питаю. Сказав, хто це мій. Такий? Дай який телефон. Одногрупник? Стань сюди. Який одногрупник? Мій одногрупник. Який одногрупник? Мій. Та не бреши мені, хто це такий? Я ж сказала. Я тебе питаю, я ж тобі хто сказала. Хто це такий? Робиш, ти нормально взагалі так до дівчини? А що сталося? На людях, ну що ти робиш? А що сталося? Ти на неї кричиш при всіх? Де при всіх? При людях. Де? Та ми в переулку стоїмо. Ви не в переулку. Та де як не в переулку? Це важливо, ти чого кричиш на дівчину? Хто на неї кричить? Вай повагу до дівчини. Я на тебе кричав? Це мій телефон, його тобі купив. Який? Це мій телефон. У вас виникли проблеми, поговорити. Які проблеми? У нас є проблеми, у нас немає ніяких проблем. Хто її чіпав? Ну ви десь собі йшли. Як вона? І повір, це дуже неприємно. Лишається. Давайте я вас послухаю. Слухай, бо я можу говорити вистріше. Тебе би зараз поліція взяла. Хочеш, я... А на що мене брати? Це? Брехати мені будеш? Ну і що? Що таке? Ти шарпиш, я тебе чіпаю? Я тебе зараз мужик, я тебе чіпаю. Ти здоровий син, ну так? Та де здоровий? Та йди куди собі. Чувак, ти що, я тебе чіпаю? Я розгадаю тут. Ти куди йшов? Я розгадаю. На що мені йти? Проблема? Ну, немає ніяких проблем? Зараз... Своєю дівчиною розмовляю? Бачиш, ти розмовляю. Ну, як... Та я тебе не знаю, на що мені з тобою розмовляти? А на що ти так цієї третє? І на що вона поговорить? Ди сюди. Я та на що мені ти? Я тебе чіпаю, що ти? Ні, ти мені мішаєш пройти. Проходь.
Я собі тут. Добре, я йду. Дивись сюди. Дай телефон. Це мій телефон, я її купив. Я тобі його купив. Нічого. Це мій телефон, чувак. Іди собі куди йшов? Свободен. Що, в тебе якісь проблеми? Ну то йди по них. Тебе зараз будуть проблеми. Ну які проблеми? На що мені проблеми? Я стояв, розмовляв з дівчиною, йди сюди. Мені не подобається з нею розмовляти. Ну і що далі? Давай шагай далі. Ну куди шагати? Куди хочеш собі. Ну я хочу сюди. Ну сюди ні, бо я сюди. Добре, я тебе обійду. Ти так думаєш? Ну то як думаю? Ну чувак, ну ти йди по своїм справам. Чому, ну, чому ти підійшов? Ну ти не знаєш. Я ти бачиш ситуацію, ти ну, яка ситуація? Яка ситуація? Ну ти стоїш розмовляєш зі своєю дівчиною. Так. Мені не подобається, як з нею розмовляєш. Ну та мені подобається. Що ти мені подобається? Кажу, мені подобається з нею так розмовляти. Проблеми. Ну так це твоя проблема, йди куди йшов. Моя проблема заступитися за дівчину. Заступився? Так, заступився. Ти красава. Дивися, там камера стоїть. Це соціальний експеримент. Так що все добре. Ну добре, що ти сказав. Ну що ж, результати ви бачили. Тому будьте свідомими і небайдужими. Пам'ятайте, іноді від ваших вчинків може залежати чиєсь життя та здоров'я.